Ти – козак. І ще б не кидала доля, ти зможеш. Приборкаєш, подолаєш. Будь козаком. Антизомбі. Сьогодні 20:20 ICTV. Але ж тут тільки один квиток. А я зі слідами кави до Риму не літаю. Прощайся з їжею, що докучає. Їж, пий, жуй, Орбіт. Нові зморшки – це під силу моєму гарнір. Я обираю захист від зморшок 35+. У ньому дійсно є дещо особливе. Рослинні клітини молодості від лабораторії Гарнієр. Ці клітини зміцнюють структуру шкіри та омолоджують її на клітинному рівні. І я бачу результат. Зморшки скорочуються, моя шкіра зволожена та розгладжена. Крем Гарнієр з клітинами молодості. У ньому сила рослинних клітин. У кожному віці. З ним я виглядаю молодше. Гарнієр. Раніше мені постійно не таланило. Куди я тільки не встрягав, де тільки не бував, чого тільки не торкався. Але якось я зробив пуні, і тепер усе я. Купити я, знайти я, обрати я. На ходу і на люту, в ресторані і на дивані. Вибачте вже за відвертість, часом навіть у ванні. Усі ще сплять, а я вже щось скролю, питаю, відповідаю. Просто незамінний якийсь я тепер. Ну, майже незамінний. Швидкий та зручний шопінг за допомогою мобільного додатку OLX. Качайте, купуйте, купуйте, купуйте! Один дикий укус і шалений вибух вражень розбудить в тобі лева. Левчику, я тут. Лев, звільни свою дику натуру. Ей, це новий смартфон в магазині LifeCell. А це Петро, який купив його та отримав 6 місяців оплаченого зв'язку. Це були 6108 розмов з друзями та 3000 дзвінків дружині Марині. Петро, дзвони дружині частіше. А ще було 65 фільмів, 308 пісень та ще купа всього. Сенсація, новинка, вперше в Україні. Купуй смартфон за найкращою ціною в LifeCell та отримуй 6 місяців телефонних дзвінків, SMS та 3G+. LifeCell. Підключай майбутнє. Лейс Макс – круті хвилі чіпсів з натуральної картоплі зі смаком сира та цибулі. Екстремальні хвилі – максимальний хруст. Живи на максимум з Лейс Макс. Акція «Вигравай фан-тур Європою» та круті гаджети від Лейс Макс. Деталі на Lace.ua. Щосуботи та неділі в Еко вибухові ціни. Лимон – лише 28,98. Екомаркет – економний супермаркет. Тік-так. Освіжи момент. Перший в Україні купуй смартфон та отримуй 6 місяців дзвінків, SMS та 3G+. Кмітливий бешкетник запрошує на Felix Factor. Кожен котик має свій Felix Factor. Ділися талантами свого котика і матимеш можливість отримати подарунки та 100 тисяч гривень. Стань зіркою Felix Factor. Поріна. Раз на тиждень квитки на всі напрямки по 50. Busfor.ua. Просто вирости ще не значить стати кимось. Для цього потрібно багато працювати. Можливо, є простіший шлях, але я його не знаю. Зміни починаються з себе. In Time. Надійна доставка. Дізель-шоу. Сьогодні 21:20 ICTV. Бонуси Vogue Pride. Можливо все. З Vogue вигідно. Антизомбі. Сьогодні 20:20 ICTV. Гостинність, яку не варто ігнорувати. Щасливої дороги. Дякую. Повний бак. Why is that then you look in my eyes? I lose my voice to speak. Why is that then you hug me? The world is like a dream. Решту забув. Vogue заправляє високоякісним, заправляє смачним, заправляє настроєм. Всі українці!
так. Освіжи момент. Раніше мені постійно не таланило. Куди я тільки не встрягав, де тільки не бував, чого тільки не торкався. Але якось я зробив пунь, і тепер усе я. Купити я, знайти я, обрати я. На ходу і на люту, в ресторані і на дивані. Вибачте вже за відвертість, часом навіть у ванні. Усі ще сплять, а я вже щось скролю, питаю, відповідаю. Просто незамінний якийсь я тепер. Ну, майже незамінний. Швидкий та зручний шопінг за допомогою мобільного додатку OLX. Качайте, купуйте, купуйте, купуйте! Дратує щоденне гоління? Чи астолеза залишають мікропошкодження, що завдають дискомфорт? Спробуй новий бальзам після гоління від NivaMen, відновлюючий. Його формула без спирту з активними екстрактами відновлює шкіру при мікропошкодженнях помітно швидше. Ти здивуєшся, що щоденне гоління буває таким комфортним. Новий бальзам після гоління відновлюючий. NivaMen. День починається з тебе. Привітайте чоловіків зі святом мужності. З NivaMen. Та підривайте з дивану, вистачить всім нам нового Макспану. Розваги прийшли навіть у музей. Смак позитиву захопить людей. Зацінить драже та спробуй мармелад. Не сиди на місці, якщо ти не експонат. Вибухова карамель – це бомба смак. Спробуй Макспан, кричи з нами Макспан. Вибуховий смак розваг. Спробуй незвичайну ніжність. Як тобі це? А це? Тепер мілка з печивом у міні-форматі. Несподівано ніжне поєднання. Дізель шоу. Сьогодні 21.20 ICTV. Марія Петрівна та Іван Свиридович живуть в однокімнатній квартирі. Сьогодні Марія Петрівна, як і тисячі українських родин, отримала бланки заяви і декларації на оформлення житлової субсидії, а також інструкцію, як їх правильно заповнити. Марія Петрівна дуже непокоїлась тим, що заповнити заяву і декларацію буде непросто. Але пенсіонери з легкістю впорались. Заповнені документи можна занести в місцевий соцзабез чи в сільраду. Або надіслати рекомендованим листом у органи соціального захисту населення. А от Сергій Сидоренко надіслав документи у електронному вигляді через сайт tiplo.gov.ua. За кілька тижнів соціальна установа письмово повідомить Марію Петрівну і Сергія Сидоренка про рішення з приводу надання допомоги та її розміру. Держава турбується про тебе. Уся інформація на сайті tiplo.gov.ua або за телефоном гарячої лінії 1545. Обережно, шприци з кров'ю, заражені пелюшки і ртутні лампи зі Львова. Пари, кислотні остатки і різні сполуки ртуті. Від Полтавщини до Хмельниччини країна завалена отруйним львівським сміттям. Викид цього сміття може призвести до того, що ще в нас загинуть люди. Сьогодні у надзвичайних новинах про головне задля безпеки. Останкінський бал в рання. Паланес і мазурка із самих убойних. Фейков года. Антизомби. Сегодня 2020 ICTV. Пятницам 21.20. Антизомби. Сегодня 20.20. ICTV. Мы, украинцы, своєрідні. Дякую. Дякую.
або завжди небайдужі. Оце добре. Українське, своє, рідне. Динамічний, виразний дизайн та енергічний характер Ford Fiesta роблять це авто ідеальним для міста. Тільки до кінця жовтня Ford Fiesta за спеціальною ціною від 305 тисяч 650 гривень. Кількість авто обмежена. Ford. Відкрийте секрет ніжності та шовкового дотику разом з бархатними ручками. Вперше ми створили нову формулу ніжності – Silk Oil Elixir та об'єднали силу олій з ніжністю шовку. Мікроолії вдосконалюють шкіру. Протеїни шовку огортають шкіру рук, надаючи їм неперевершену ніжність та роблять кожен дотик особливим. Бархатні ручки – експерт номер один в догляді за руками. Раніше мені постійно не таланило. Куди я тільки не встрягав, де тільки не бував, чого тільки не торкався. Але якось я зробив пунь, і тепер усе я. Купити я, знайти я, обрати я. На ходу і на люту, в ресторані і на дивані. Вибачте вже за відвертість, часом навіть у ванні. Усі ще сплять, а я вже щось скролю, питаю, відповідаю. Просто незамінний якийсь я тепер. Ну, майже незамінний. Швидкий та зручний шопінг за допомогою мобільного додатку OLX. Качайте, купуйте, купуйте, купуйте! Сьогодні 21.20 ICTV. Одразу місяць. Цілий місяць народження у Фокстрот. З хепі-хепі знижками до 60%. Фокстрот. Травмували руку, вдарили коліно. Тримайте Меновазан. Меновазан має бути у кожній домашній аптечці. Говорять, що у мене золоті руки. Я завжди відповідаю, що справа не тільки в руках, а й в роках. Зроблено на совість, перевірено часом.